Сьогодні ці ворота символізують кордон між Яв'ю та Нав'ю. А тут починається стилізоване свято Івана Купала. Святкування у парку «Перемога» організовує четвертий рік поспіль. Ми гуляємо ніч на Івана Купала. Це древнє свято українців та взагалі усіх слов'ян. І сьогодні ми намагалися не просто створити якийсь фестиваль чи якісь ігрища, а саме передати оте середньовіччя, яке було колись, і привнести на цю галявину, і щоб задіяти у цьому дійстві усіх, хто прийде, усіх гостей та усіх учасників. Традицію такого святкування започаткувало Миколаївське козацтво. Судячи по емоціям, судячи по кількості людей, судячи по відгукам, це круто, це незвичайно, людям дуже подобається саме гуляння. Не концерти, а гуляння, коли кожна людина може прийняти участь у дійстві. Спробувати себе в ролі актора чи якоїсь баби-яги, чи кого йому хочеться, і доказати комусь, що він дійсно має право бути актором. Коли була зміна юліанського і григоріанського календаря, всі події були перенесені на 2 тижні вперед. Фактично, це свято потрапляє на день літнього сонцестояння, тобто з 22 по 25 червня, коли найдовший день у році, і слід відзначати це свято. Казкові герої зазивали до хороводів глядачів. Про те, що святкуватимуть Івана Купала, городяни та гості міста дізнавались переважно з інтернету. Ми з Снігурівського району, вчителі, відпочиваємо в санаторії Інгул, почули про це свято і прийшли завітати до вас в гості. Супер, супер, гарно дуже. У Миколаєві, у якому не відбувається нічого, це дуже добре, дуже гарно, і ми щиро раді, що таке свято може бути у нашому місті, і так багато людей, може приходити на таке свято. У програмі і театралізоване дійство. Та щасливість – це мудре рішення, нехай залишається! От я щасливий, та це ексклюзив буде, мені лише ручку та папір. Олена Дяченко в образі мавки. Це вже другий образ жінки за вечір. Сьогодні вже була лісовою, є в нас русалоньки, в нас є, був сьогодні водяний. От, і нашою метою було зібрати привабливих дівчат в національному вбранні, щоб вони за них, ну, хлопців, ну, викуповували. А так як в нас виявилися дівчата, що вміють танцювати і співати, то дівчата саме себе і викупили. Організували розваги і для найменших. 1-0 на користь рицарів поки що. І увага, бій! Традиція свята – вінчання Марини та Купала, а заразом і козацьке весілля. Від своїх сердець до їхніх сердець. Дмитре, чи ти добровільно і щирою любов'ю хочеш, щоб Людмила стала твоєю дружиною? Людмила, чи ти добровільно і щирою любов'ю хочеш, щоб Дмитро став твоїм чоловіком? Хай буде по слову вашому. Хай Бог благословляє вас на щастя родини. На воду пустили дівочий вінок. Купальська ніч! Слава Купалу! Слава Марині! Слава! Ура! Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.